Я розумію, що сидячи в сесійній залі, легко говорити про поначіпляли ордени. Особливо прикро чути це не від Опоблоку, а від тих, хто тільки розповідає про любов до України і людей. Замість підтримувати законопроекти для нагальних потреб армії, фронтовиків обзивають чорними полковниками. Таке враження, що все роблять для того, аби не забезпечити потреби Збройних сил. Як тільки мова заходить про ситуацію на передовій, одразу виникає 10 причин поговорити про щось інше. Давайте чесно скажемо, чому відбувається блокування парламенту. Реальну причину знає кожен, хто тут сидить. Це політична технологія. Кінець сесії, ще тиждень роботи, потрібно створити максимально яскраву картинку борців за людей. Це називається цинічним популізмом і безвідповідальністю. Не робота, а піар. Не служіння країні, а самореклама. Слова, поза і політичні пасочки. Блокування роботи парламенту, коли на Сході тривають обстріли і гинуть наші хлопці, це як державна зрада. Але популістам, які минулого тижня так смакували приниження воїнів АТО, почуття патріотизму не властиве. Тиждень тому парламент зробив успішний крок по боротьбі з корупцією, давши дозвіл на зняття депутатської недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності олігарха Онищенка. Мільйони доларів, якими раніше Онищенко спонсорував заможне життя деяких так званих опозиційних фракцій, вже не породжують політичну корупцію.